Тримання під вартою або застава у 500 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід 7 жовтня обрали у Печерському районному суді Києва Тетяні Крупі. Її, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Як за один день керівниця МСЕК пересіла із свого робочого крісла на лаву підсудних. Далі про все по черзі у тижні Хмельницький. Тетяна Крупа з 2008 року – головна лікарка Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. З 2020-го – депутатка фракції «Слуга народу» Хмельницької облради. Працівники Держбюро розслідувань викрили керівницю обласної медико-соціальної експертизи та її сина, керівника Хмельницького обласного управління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні, розповіла спікерка ДБР Ольга Чеканова. 3 та 4 жовтня працівники Держбюро розслідувань навідались до Тетяни Крупи додому з обшуками та до її робочого кабінету. В робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками. Під час обшуків у квартирі керівниця МСЕК намагалась позбутися частини грошей. Дві сумки з півмільйоном доларів вона викинула через вікно. Наші кореспонденти намагались сконтактувати із керівницею МСЕК. Безрезультатно. Відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Виявили правоохоронці у Тетяни Крупи чималі незадекларовані статки. Наші кореспонденти дослідили декларацію чиновниці та її родичів за 2023 рік. І от що нарахували. Тетяна Крупа – власниця однієї квартири, трьох житлових будинків, 15 земельних ділянок різної площі, двох садових будинків, будівництво яких не завершене. За минулий рік за основним місцем роботи Тетяна Крупа заробила 597 тисяч гривень, понад 64 тисячі гривень за сумісництвом, 166 тисяч гривень – пенсії. На рахунках у жінки – 301 тисяча гривень. Готівкою Тетяна Крупа задекларувала понад 15 мільйонів гривень та 70 тисяч доларів. У власності чоловіка Тетяни Крупи Володимира – 3 квартири, 14 житлових будинків, 24 земельні ділянки, 1 авто. Від надання майна в оренду різним юридичним особам чоловік разом задекларував понад 161 тисячу гривень. Пенсія Володимира Крупи за минулий рік склала майже 224 тисячі гривень. На банківському рахунку чоловіка понад 2 мільйони 300 тисяч гривень та 90 тисяч доларів готівкою. Їхній син Олександр за минулий рік задекларував 657 тисяч гривень заробітної плати, 4 автівки, 5 житлових будинків, 3 квартири, 2 з яких у спільній власності, 21 земельну ділянку. На банківських рахунках керівника обласного управління пенсійного фонду сумарно понад 4 мільйони гривень. Готівкою задекларовано 390 тисяч доларів, 200 тисяч євро та 1 мільйон гривень. З власних джерел Суспільного стало відомо, що і Тетяна Крупа, і її чоловік мають інвалідність. В обласному МСЕК та Департаменті охорони здоров'я Хмельницької області нам цю інформацію не підтвердили, але й не спростували. 4 жовтня на обшуки у Тетяни Крупи відреагували у обласній організації партії «Слуга народу». Щоправда, на коментар на камеру не погодились. Натомість на своїй фейсбук-сторінці заявили – ініціюють відкликання депутатки з обласної ради. 5 жовтня Тетяну Крупу затримали працівники ДБР та повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Державне бюро розслідувань у межах досудового слідства вивчає списки ймовірних ухилянтів, які знайшли під час обшуків у робочому кабінеті керівниці МСЕК. У них, повідомляють у відомстві, були зазначені прізвища та фіктивні діагнози. А от Олександру Крупі, у якого також проводились обшуки, в межах провадження за статтею щодо можливої організації схеми для ухилянтів, про підозру наразі не повідомлено, а тому і не обрано запобіжний захід, розповіла Суспільному прес-секретарка Офісу генерального прокурора, який здійснює процесуальне керівництво, Надія Максимець. Не відсторонено Олександра Крупу від роботи. Як стало відомо кореспондентам Суспільного, чиновник наразі перебуває на лікарняному.
7 жовтня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід Тетяні Крупі. Під вартою вона перебуватиме 60 днів. Альтернатива цьому – застава 500 мільйонів гривень. За словами прокурора Івана Пелівана, суд задовольнив клопотання сторони обвинувачення. Як ви чули, слідчий суддя врахував доводи сторони обвинувачення, задовольнив клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним розміром застави. Підозрювана в даному кримінальному провадженні наразі тільки є Крупа Тетяна Васильовна, статус процесуальної підозрюваної. Щодо інших фактів, які розслідуються у цьому провадженні, оскільки триває досудове розслідування, я не можу зараз повідомляти. Сама Тетяна Крупа на запитання, чи буде вона вносити заставу, не відповіла. Пані Тетяно, будете вносити заставу? Близько не підходимо. Проходьте сюди. Проходьте. Небагатослівними були й адвокати-чиновниці. Ви ж не могли обжалувати рішення. Жалобу прочитаємо, ви обжалуєте. Тетяну Крупу після обрання запобіжного заходу утримують у київському слідчому ізоляторі. Кримінальна справа Тетяни Крупи дала поштовх для перевірки усіх 11 структурних підрозділів обласного центру медико-соціальної експертизи. Робоча група навідуватиметься в кожен без попередження, розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Олександр Завроцький. За дорученням начальника військової адміністрації обласної створена робоча група, яка позачергово перевірить роботи структурних підрозділів МСЕК. Планується нарада чергова з керівниками структурних підрозділів обласного МСЕК і головами лікарських комісій. Це буде п'ятницю. Організація роботи, що стосується належних умов для прийому громадян, раз. По-друге, скільки умов інклюзивності, два. Відповідність до вимогам антикорупційного законодавства, робота, яка проводиться, три. Порядок прийому звернень на МСЕК і такі інші черги, наявні черги, причини, чому вони є, і такі інші. Послухаємо колективи, які проблеми їх хвилюють, і що необхідно зробити, щоб робота проводилася своєчасно, якісно і професійно. 7 жовтня керівництво Хмельницької облради призначило тимчасово виконувати обов'язки керівника Хмельницького обласного МСЕК, лікаря-хірурга цього ж закладу Юрія Бевзюка. Установа продовжує працювати у звичному режимі. Цього тижня працівники ДБР проводили обшуки і у депутатки Хмельницької міської ради Світлани Баранської. У неї виявили 1,5 мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. За інформацією ДБР, слідчі розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої нині є депутатка. Світлані Баранській 9 жовтня оголосили про підозру за фактом незаконного збагачення. У фракції політичної партії «Європейська солідарність» Хмельницької міської ради, до якої входить Світлана Баранська, відреагували на її затримання. Ми уважно слідкуємо за перебігом даної ситуації. Щоб робити якісь висновки, потрібно дочекатися висновків офіційних органів. Але хочу зауважити, що Світлана Баранська не є і ніколи не була чиновником, ніколи не займала ніяких посад ні в державній, ні в комунальній вертикалі. А все життя, це більше 20 років, займається підприємництвом, приватний бізнес, ФОП. І ті висунуті звинувачення у невідповідності в декларації, які її висунули, вона готова дати відповідь, надати відповідні і документи. 10 жовтня їй обрали запобіжний захід – тримання під вартою 60 днів або заставу у майже 50 мільйонів гривень. Наші кореспонденти і надалі стежитимуть за перебігом судових засідань у справах Тетяни Крупи та Світлани Баранської. Детальніше про обшуки, затримання, а також про діяльність підозрюваних ви можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!